Добрий день, everybody! Що, друзяки, всім привіт! Будемо сьогодні надалі проходити гру Hogwarts Legacy. Так, на чому ми там зупинилися? Я тут в цій кімнаті пробував щось крутити, але якщо чесно, в мене немає ніяких... Коротше, мало в мене відкрито всіх цих столів, крафту і всяких цих приколів, і я не до кінця розібрався, як мені на вулицю взагалі тут виходити. Так що, напевно, друзяки, треба ще відкривати цю кімнату до кінця якось, для того, щоб всі можливості розкрити. Давайте тоді... Не вийшло в мене тут нічого зробити, все, тут стілець поставив цій наступній дальній кімнаті, яка в нас побільше. Так що ось так от. Будемо вже з нею в наступній серії, якось не наступних серій, а потім вже повідкриваємо все і будемо розбиратися. Коротше, давайте будемо далі проходити нас по сюжету, погнали в завдання. Відкриваємо завдання по сюжету. Нам потрібно в тінях крипти. Не знаю, ми будемо зараз з вами біткоін там купляти чи що. Ладно, друзяки, я жартую. Взагалі нам потрібно вивчити конфрінго. Це у нас темна магія. Так що це нам потрібно. Давайте вибираємо цю місію. І що, будемо проходити. Так, я не розумію, де тут вихід з цієї кімнати поки що. Скоріше за все, там де цей гоблін стоїть, але ні. Не тут, от сюди. Вихід нам тут. Я надіюся, правильно. Скоріше за все, у нас тільки один вихід. Hogwarts. Зараз подивимося, правильно я зрозумів чи ні. Так, ну здається, все добре. Так, оцей, до речі, привид, він якийсь нехороший, здав нас падло. Той раз. Так що з ним не треба... А ну, що буде, якщо я... не ця магія, до речі, вона ж говорила нам, ця професор, зачекайте, який... Візлі... Не пам'ятаю, як її звати. Здається, Візлі. Чи ми не можемо в Хогвартсі чаклувати цією магією? Так, слухайте, а що тут, до речі, відбувається? Якийсь такий безлад, книжки розкидані. Я тут бачу, книжку літає у нас. Давайте ми змінимо магію, бо я тут накручував, змінив навігацію магії. Так що потрібно буде все заново виставляти. Так, книжку ловити нам чим? Ось з цим. За допомогою акцію. Давайте виставимо її. Так, підбираємо цю книжечку. 80 досвіду забираємо собі. І погнали, будемо вивчати. Так, а що це у нас? Чекати? Кого ми тут можемо чекати? Якась додаткова місія. Ну, може... Стоп, що за звуки? Книжка десь літає. Це, до речі, ось ці голуби. Картонові. Хтось тут зачеклував. Майже безголовий нік, здається, якщо я не помиляюсь. Але я не туди пішов. Нам потрібно вниз спускатися. Мені взагалі хотілося б кастомізувати набагато краще свого чувака. І, якщо чесно, я би змінив би на дівчину персонажа. Я не знаю, можливо, є тут можливість змінити. Але, скоріш за все, мені здається, що не можна буде. Я шукав в налаштуваннях для того, щоб це зробити, але мені поки гра не дає. І я, до речі, не побачив, як я можу змінити факультет. Теж не зрозумів. Треба буде якось читати, дивитися, як це можна зробити. Так, добре, давайте будемо чекати, чи що нам тут. Так, прибіжав наш Себастьян. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way.
Так, що ти не будеш з нами по кризам? Я взагалі, якщо чесно, не There's a розумію, secret passage just here. що таке It's крипта. well disguised. Можливо, тут якийсь переклад дурнуватий, можливо, типу, критичний урон якийсь, ну якось так воно перекладається. Що значить крипта? Я тільки знаю одну. А, все-таки ось це у нас секретна кімната. Ну, підбіжали тоді. Так, Себастьян з нами не пішов? How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. Revelio. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Так, як це нам потрібно було дослідити кімнату, а потім... Блін, а я не можу нічого підіймати, тому що в мене все заповнено. Мені потрібно було б якісь речі поскидати чи продати, але я не розумію, як це зробити, блін. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Так, ну що, давайте будемо Конфрінго вивчати. Сюди. Так, є у нас заборонене You're закляття. getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Так, давайте його виставимо. Де воно? Конфрінго, ось є. Ну, давайте на А поки буде стояти, потім розберемося. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Так, Конфрінго, коротше, я так бачу, що типу взриває. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Каже, як відчуття дуже гаряче. That's it. I think I've got it. Так, а наскільки далеко він стріляє цим Конфрінго? I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that.
I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Так, ну я взагалі не знаю, розказувати йому цю правду чи ні. Але, якщо чесно, дивіться, виходить в чому суть. Тому що Хогвартс заснували 4 чаклуна, і вони поділили усіх учнів по таким категоріям. У кожного були, типу, якби свої якості, за допомогою цих якостей вони розподіляли усіх по факультетам. І Слизерин був такий найбільш хитрий. Ну, коротше, брали в Слизерин, хто був хитрий, і йшли до своїх цілей, можна сказати, недостойно. Як на мене. Можливо, в когось інша думка, ну так от. Те, що я знаю. І вони могли свої цілі досягати не дуже чесно, в якихось випадках хитрувати, і вони були такі зверхні, можна так сказати, до інших хитрі. Так що такі справи. І всі чаклуни, ну не всі чаклуни, а в основному всі чаклуни були смертежерами. Ну це вже потім після цього, бо у нас зараз йде історія за 100 років, після того, як Гаррі Поттер був, то така от справа. Але деякі були, вони не смертежерами, а були на стороні, якби, ну, типу, світла, можна так сказати. Так що, наскільки йому довіряти, я поки не знаю, розповідати йому чи не розповідати, хоча він нам розказує темну магію. Можливо, йому можна довіряти, в принципі. Навіть не знаю, як тут правильно зробити. Ну, давайте тоді, напевно, розкажемо. В принципі, він нормальний чувак. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Ну добре, ми, в принципі, маємо його тайну. Знаємо, точніше, він знає нашу, так що ми квити. Повинні себе підстрахувати, можна так сказати. Так, ну що, валюємо з цієї секретної кімнати. Ну це не таємна кімната, це секретна кімната. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology?
I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Не знаю, давайте отак. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Ну от, друзі, бачите, оце таке падло є. Так що про це я говорив, що не всім слизерцям потрібно довіряти. Не знаю. Давайте, напевно, підлижимось до нього. Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Коротше, такі от справи. Добре, так, ми виконали, вже, напевно, у нас не буде 11-го левела. Добре, заходимо в завдання тоді. Дивимося, що в нас там буде. Невже ми всі основні завдання пройшли? Чи воно, скоріше за все, просто не завантажилось до кінця, мені здається. Давайте трішки почекаємо, можливо, дадуть нам основне завдання. Так, бачите, оце якось дивно, що воно довго прогружає так завдання. Можливо, так задумано, можливо, хрін його знає. Так. Нам потрібно в зал картографії повернутися і повідомити професору Фігу, що вам вдалося знайти. Але мене просили не говорити, але нам, скоріше за все, по сюжету треба буде розказувати. В будь-якому випадку йому про це. Ну, сюжет доволі цікавий, дуже цікавий. Навіть не знаю, чим воно все закінчить. Ну, в принципі, зрозуміло, що ми в самому кінечному фіналі будемо битися з цим Раноком, чи Рагнарок він називається, якось так. Це в нас, в принципі, зрозуміло. Так, нам сюди. Так, професоре, надіюсь, ти на місці. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Так, а взагалі, до речі, мені цікаво, нам можна довіряти цьому фільму? By the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him.
Oh, Peeves. Так, все, наговорився, побіжали далі. Покажемо тобі таємну кімнату. Хоча в фільмі говорили, що про цю таємну кімнату ніхто не знає. No, don't tell me. I shall see you there. To think it was beneath us all this time. This looks promising. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Так, жаль, що я цього не бачу, а що саме? Добре, поговорити з портретом професора Екхема. Досі я не зрозумів, хто такий Рекхем, чи це батько Дамблдора, чи ні. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind.
and we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful, and do not tell anyone where you're going. Так, дуже цікавий цей зал картографії. Так, у нас 11 левел, слухайте, ну блін, прикольненько, прикольненько. 1639 метрів. Немало нам потрібно мандрувати. Тоді давайте глянемо, зможемо ми... Карта світу вибираємо тоді. В принципі, я дивлюсь, ми зможемо скоротити. Але не сильно. Ну давайте от сюди перемістимося з вами. Я, до речі, так і не зрозумів. Ми втора навчання на мітлі проводили, але, якщо я не помиляюсь, мені сказали, що потрібно купити мітлу. Тобто, у мене її немає. І я літати не можу. Але якщо чесно... мені там мітла не сподобалася в управлінні максимально. Якось не дуже вони проробили. Я очікував набагато краще. Мені було дуже некомфортно на ній літати. 800 метрів, слухайте, блін, ну біжати немало. Там воно ці чуваки стоять. Можливо, є сенс з ними побитися. Та хоча... Які немає сенсу, напевно. Давайте побіжали тоді далі. О, дивіться, кентаври там навіть впереді стоять. Тільки хотів сказати, то що тільки люди, можливо, якісь містичні тварини тут ходять. Я надіюсь, вони нам нічого не зроблять. Бачите, вони пропускають нас. Так, а вони битися будуть з цими? А вони їх не чіпають, бачите? Зараз, якщо я піду, то... Давайте будемо тоді битися з ними. А вони 20 левел, ці які сильні. Так, слухайте, але в мене магія хреново стоїть. Треба її виставити. Так, експеліармус, напевно, треба. Мені здається. Ой, не туди виставив. На Б. Ну оцей вогонь, я не знаю, він якийсь мені неефективний, здається, скажу, не будемо його ставити. Ставимо Левіосо. Куди ми його поставимо краще? Замість вогню я хотів. Ну, в принципі, ось так, от давайте. Тихенько, куди? Так, є, завалили, але майже нас не вбили тут.
Нам і хілок потрібно було познаходити десь. Так, хлопці, дайте пройти мені, будь ласка. Вельми. О, зараз буде якийсь заміс. Ворог більш високого рівня, чим буде складніше їх виграти. Отримувати повітря 2 ворога можуть. Так, не вийшло. Ай, вони їх вбили, чорт, я хотів їх отримати. Повітря, не дали мені це зробити. Але кентаври, бачите, вони нам допомагають, до речі. Вони не просто нейтральні, а ще й тут б'ються. Так, дуель. А, хтось на нас нападає, да? Так, ну я не знаю, треба бити з ними чи ні. Погнали, будемо допомагати чудні. Ой, тихенько, тихенько. Да, ну бачите, валяться вони вже тут. Нормально, так що буде нам складновато. Але ми легких шляхів не шукаємо, друзі. Легких шляхів не шукаємо, але я скоріше їх, напевно, обійду. Поки я не готовий з ними битися. Взагалі я б хотів би потім сам походити тут. Так, а що буде, якщо я просто поміжу від них? Надіюсь, нічого не зроблять. Біжати нам немало. Але в принципі ліс цікавий. Так. Блін, що доведеться мені ставити. Ой, тут бачите, кожна магія задіюється. Ай, знову не так поставив. Так, далі давайте рухатись. Жабки у нас тут є. Блін, ну слухайте, далековато йти. Ой-ой-ой. Зараз нас помітять. Так, тоді знаєте, що я пропоную? Давайте невидимість включимо. Пробуємо їх хлопнути під невидимістю. Так я думав, тут будуть стояти ці... А, вони нас помітили все одно? Так, у мене просто магія не та стоїть. Так, Конфуцію ставимо на А. Та бляха, завалили, бачите. Ну, я вам скажу, складно на цьому середньому рівні. Ну як, не так, що прям дратує, але... Єдине, просто моя проблема, я ще поки не зрозумів, як тут блокувати ці всі удари. І за рахунок цього, бачите, мене вбивають. Якось потрібно розібратися, коли на моніторі у мене з'являється, що зараз вас будуть стріляти чи бити, наносити якийсь дамаг, встигати їх валити. Так, добре, але мене якось так відкинуло. Чи наперед, чи куди. Там, до речі, воно олень бігає. Чи, можливо, вовк. Він зайшов за кущі, я не дуже його там бачу. Так, ну добре, добре. Потрібно було б мені на своєму грифоні політати і зібрати ці всі сундуки. Бачите, тут олені бігають, ну прикольно. Хто там?
You've made it. Leviosa. Shall we? Back home. Так, іди сюди. Ah, the lamb returns. Confringo. Ага. Protego. Не, все одно я не зрозумів, як ви... Spirited, eh? Блін, я не розумію, коли мені цю реакцію, ну, коротше, блок ставити. Просто я на моніторі не бачу, де воно мені якусь підсказку дає, що зараз вас ляпнуть. Такими темпами, ну, можуть мене в спину там хлопнути, і я це не побачу. Ну, типу, в моніторі вони заповнені. Так, чому в мене цей звук з'явився? Здається, ніхто не нападає. Можливо, десь ззаду був, я їх не побачив, ворогів. Так, десь вони тут були, але напевно ці кентаври їх уже зарубали, мені здається, нам в цю сторону треба. Так, монетки. Міст такий прикольний. Блін, круто. Так, оці кристали, які нам потрібні. Треба їх максимально збирати. Це ми вже з вами зрозуміли. Дивіться, тут їх взагалі нормально. Так, 11 штук назбирали. Непогано. Хоча слухайте, ну, типу, я не знаю, на мітлі якось неприкольно літати, мені здається, тому що, ну, ти весь кайф карти не бачиш. Давайте вивчимо цю штуку. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Так, ну що, давайте. Over here. Професоре, привіт. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Так, мені взагалі потрібно було, завдання почалось. No, it isn't. This way. О, слухайте, а давайте, чекайте, ти поки не розповідай. Мені хотілося б прочитати. Так, де ця колекція? Блін, а що в цю колекцію цей Рекхем не з'явиться? Хотілося б детально про нього прочитати, хто він такий. Блін, ну дуже шкода. Мені цікаво, хто ж він такий. Карта, завдання. Так. А тут про нього нічого не написано. Персиваль Рекхем. Доведеться десь мені в інтернеті шукати, хто це такий все-таки. Disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. I didn't touch your helm. Quickly now. Так, де скритність? Давайте поки отак от поставимо. Але хотілося б плащ Stay собі. hidden and cast Petrificus Totalis. Так, він щось сказав, але не встиг. Стій на місці і використай якусь магію, мені здається, він сказав. Дуже швидко ці титри пропадають. Я не знаю, друзі, як би я оце з англійського перекладав. Я тут на кацапському не можу до кінця. Ну, вам навіть на українську перекласти, коротше. Так, добре, друзяки, що ж робити? Може його
I suppose we could charge right into their Так, ну mist. давайте кинемо. Так, а у нас, до речі, є завдання для того, щоб нам треба 30 цих гоблінів вбити. Ми, до речі, їх бачимо 4, і це буде 5. Вони йдуть сюди, можуть нас помітити. Давайте зайдемо в кущі. Та вони там пройдуть. Да, дивіться, топають сюди. Ой-ой, він нас зараз помітить. Давайте сюди, можливо, тут якось можна обійти. Ось тут. Ні, не хочуть, нам потрібно тільки через вхід іти. Але чомусь вони там досі стоять, да? Так, до речі, один тільки підійшов. Зараз ми його можемо... Чекайте. Невидимість. Блін, ну от вони хріново придумали з цим штукою. Мені магії, типу, не вистачає, мені потрібно, можна було б... Геймпад — це така крута штука, я не розумію, типу. Можна було там натискати РБ, перемикати ці, типу, пресети магії. Чому вони це не зробили? Гра просто суперова, але оце для вас, друзі, мінус. Avalanche, ну, блін, треба було це зробити. Дуже важливо. Так, добре, давайте змінимо на Круцього. Замість ікса. І треба ж йому якось наваляти, то правильно. Так, Експеліармус вбиває паличку. Круцо і... Так от. Так, є. Скажу, невидимість. Чо я парюся? Давайте їх валити. Так, друзі. Так, є. Побіжали збирати. Ой-ой, ти у нас... А, от бачите прикол. Блін, я не розумію, як цю штуку робити. Ага, у нього над головою горить, коли мене атакують. Так, зрозумів. Так, 11 з тих чуваків ми завалили. І, до речі, бачите, ХП у мене відновлюється. Це прикольно, тому що в мене тільки 3 хілки залишилося. Тепер нам потрібно тут все дізнатися. А що, ми не можемо це підняти? Блін, ну це... Ой, хреново. А, мені щойно... Так, ваші ячейки споряджені заповнені. Пройдіть із питання мерні для того, щоб вмістити ячейки або продайте їх торговцю. Добре, але ми зараз не бачимо поблизу, де ми це можемо продати. Ну, добре. Так, дослідити. Ну, мені здається, щось в цій палатці буде. Orders. Так, Directly from загальний Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Так, загальну башню всі окружили. Шукайте щось, що зв'язане з іменами. Якщо не йдете можливість, ми нарешті отримаємо ключ до достойного будущого для всіх гоблінів. Ран-рок. Так, добре, зрозумів. Він типу ран, біжи і рок. Добре, запам'ятаємо це ім'я, бо в мене з іменами це проблема. Так, добре, ран-рок. Є. Хто там? А ти звідки тут? I will draw blood. Come here, you. Чекайте, що я не двигаюсь. I've been fighting since before you were born.
Ой, я не побачив. Так, є, механіка бою, я вже так більш зрозуміла мені. Always been antagonistic towards wizardry. Я не знаю, чому там всі говорили, що вона якась тут не... Що вона погана, коротше, не подобалась комусь там бійовка тут, ну максимально комфортно, я не знаю. Типу, напевно, треба руки з одного місця мати, щоб не навчитися тут битися. Ні, ну зрозуміло, якщо ти Looks like складність we found ставиш the entrance. високо, то буде погано. Коротше, буде складність повишатися. Так, добре, що в нас тут? Мітли, метуть. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Добре, обшукати башню. Давайте подивимось. Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles. Хтось тут любить почитати. Та якщо чесно, дивлюсь, тут всі люблять почитати, тому що в I кожному wonder who місті, this is. With robes like в that, it кожному could be місті anyone. тут є книжки. Добре, там хтось наверху говорить, давайте підійдемо. Так, до речі, відвар знайшли. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Так, грошеня трішки підберемо самі. Гривників. Welcome to Sanbakar's Tower. Так, сюди, тут. Поговорити з ним. Hello, Professor. Did you say Sambakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Так, добре, побіжали тоді, не йдіть начало A першого. reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Цей замок для того, щоб відкрити, потрібно 111. 111. Треті левели. Бляха, я ж думаю 111. Ви що взагалі там? Так, добренько, добре. А це що таке? Ну, давайте каву вип'ємо. Еспресо валимо. Або краще капу оранж, набагато смачніше. Це що таке? Якась магія пішла. Щось тут у нас є. Revelio. Добре, так а що робити? А вона тупо за нами йде. Так, не зрозуміло. Найдіть початок першого іспиту. Завдання іспиту. Ну, типу, помітка десь отут.
Пайцукон лазить. Ну, давайте вильнемо. Да, з прицілом у мене погано, дивись. Revelio. Ага. Знайшли. Ось де. Ось де ти. Ну, побіжали. Ніфіга собі, які щити лежать. Немаленькі. Ну, ми можемо і вліво, і вправо йти. Перший іспит. А, перший іспит в картографії, типу, коли ми йшли, чи що? Щось я заплутався. Ага. Так, використовувати спорядження високої якості. Ну, зрозумів. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Так, заборонена секція. Так, оце треба в нього стріляти в цю штуку. Що нам це дало? Нічого, воно назад поставилось. Ну добре. Так, ось тут. Що нам тут треба зробити? Ага, на ступеньки треба йти. Ступеньки, ступіньки. Так, сюди. That must have done something. Ага, Let's have a зрозумів. look around. З'явився міст у нас. Коротше, старовинна має у нас тут. Так, а чого я так... Ой-ой-ой. Ага, все нормально. Так, ну ми на місці, де ця штука? Revelio. Ну, давайте цікаво, просто треба ходити на неї наткнемося, чи тільки за допомогою ревеліо можемо знайти її. Так, не бачу. Revelio. Так, ну мені здається, десь отут воно близько. А, чекайте, воно тут підсказку ж показує, мені здається. Ага. Тепер я зрозумів, як їх знаходити. More traces of ancient magic. Something must be different. Так, щось тут повинно було змінитися. Добре, добре, але що? Явно зараз цей лицар на нас нападе. Ні, не хочеш? Ага, у нас мітка. А, ось все, дивіться, портал відчинився. Так, а що в цьому порталі робити? А, тут поворот є, ну ви прикалуєтесь. Так, якісь яйця Фаберже у нас тут. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Так, їх тут троє вже бачимо. Добре. Так, не встигну звідси. Accio. Expelliarmus. Accio. Confringo. Так, ну це сильно, кажу. Accio. Та ну зачекайте, що. Ага, він заховався, бачите, прикол. Так, один є. Expelliarmus. Accio. На, він отак від нього удар. А от дивіться, не встигаєш, дуже швидко все.
дуже швидко відбувається. Типу, у вас в мене є 1 секунда для того, щоб зреагувати на це. Так, повторити, куди воно мене зараз закине? Я надіюсь, не з самого початку. Добре, слухайте, це вам не для Space і не Калісто. Це гра зовсім іншого рівня. Так, друзяки, ну що, давайте будемо. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. А, ми від нього ховатись навіть могли. Так, Expelliarmus! блін, ну не встиг. Accio! Confringo! Так, є варіант цього. Іди сюди, друже. Accio! Та додивіться, хрін попробуй встигнути це все зробити. Так, де ти? Expelliarmus! Confringo! Так, ну взагалі, в принципі, легко. Головне встигнути відбитися від цього удару. У мене над головою жовтий такий цей з'являється. Треба встигнути або Б натиснути, або Y. These look familiar. Accio! Так, добре, але куди мені взагалі потрібно? На ту сторону, чи туди? Та бляха-муха, скільки я ринок пропускаю. Добре, а що мені тут взагалі зробити? Не зрозумів. Accio! Так, а що робити? What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Так, продивитися Ревеліо. на 2 сторони. Ну добре. На 2 арки, це типу десь ще й тут. Продивитися, ще зайти десь збоку. Ну я ж сюди не можу пройти. Значить мені потрібно на цій штуці перелізти. Accio! Ну The типу. room changes when I move in and out of the archway. Так, ну це зрозуміло, що воно міняється. Потрібно подивитися по 2 сторони арки. Блін, ну ви прикалуєтесь. Так, можливо, More сюди. statues. Так, ну скоріше за все, да, тому що тут ці статуї. Треба з ними бити. Expelliarmus! Leviosa! Protect! Ого, це вальнув нормально, слухайте. Expelliarmus! Accio! Expelliarmus! Confringo! Так, він вже здох. Not making this easy on me.
Так, а що це я випадково викинув ці приколи? Блін. Ну добре. Що таке? А, поняв? Revelio. Так, знову треба битися? І ні. Ну, блін, цікава така місія, якщо чесно, завданнячко. Наверх пишеться, нам добре. Мітка десь отут. Так, пішла мітка нам, щось говорить, десь ми близько. Десь ми дуже близько. Ага, ось тут. Так, бачимо, відкрився портал. А що буде, якщо я спригну тут? Ні. А, можна? Добре. Seems I ought to explore this archway from both sides. Так. Слухайте, невже мені треба ту платформу тягнути на цю сторону, чи що? А я не можу її опустити вниз. Так, цікаве завданнячко, нам потрібно наверх потрапити. Ну яким же способом? Який в нас спосіб є? А, не What бачу. did that burst of magic Так, change on нам both sides of the archway? арки. Something must be different. Дві сторони. Ну, блін, не розумію. Ну, в принципі, я вже... Давайте зробимо ось так от. Не хоче воно звідти вилазити, давайте збоку обійдемо. Бо мені здається, його треба затягнути в цю арку. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Так, давай. Чо, ти не хочеш вперед іти туди? Блін, ну слухайте, це був єдиний мій. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Може воно не хоче притягуватися, тому що... Блін, не тянеться. Чого ти не тянешся сюди? Да, завдання таке якесь. Незрозуміле. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Це я вже зрозумів, що з дві сторони, але як же ж це зробити? Ага, слухайте, ви ще отак от давайте. Думаю, навряд чи воно там з'явиться. Але хто його знає. Але стоп, як я туди потім залізу? So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge.
Так, вона, до речі, тут з'явилася, але єдине, що я не зрозумів. То як мені потрапити туди наверх? Угу. Блін, ну завдання дають, да? So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Так, треба думати, що ж треба тут зробити таке? Вниз опустити я це не можу. Хоча, слухайте, я напевно зрозумів, треба йти в той портал. Можливо, типу круг зробити. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the Тут bridge. збоку є підйом. Так, ну а що воно мені тут не дасть все рівно? На цю платформу то я залізу, а що далі? Угу. Так, бачу. Тоді добре. Спускаємось на низ. Ідемо сюди. Короче, взагалі якось хріна не розумію, що робити. Так, і пропав цей місць. Тепер йдемо сюди. Чому він назад повернувся? Чому ти назад повернувся, а? Будь тут. Ну. А як мені тепер підтягнутися туди? Ой, друзяки, як же ж мені підтягнутися? Чому пропала ця штука? Тепер вона є. Тепер вона є. Блін, ну це прикол. Тут нема. Не знаю, зараз будемо, коротше, треба думати. Треба думати, гадати. Так, друзі, коротше, розібрався, що там треба робити. Ой, наушники впали, секундочку, зараз налаштуємо. Так. Що нам треба робити? У нас уже просто відеоролик на годину з чимось пішов. Ми перекинулись сюди. Нам треба ось так от зробити. Хитро вони все тут наробили, зайти так от. І ось все.
Отакий от прикол. І, до речі, знаєте, що я помітив? Вибачаюсь тоді на розробників, коротше, тут нагрузив, можна так сказати. Дивіться, я зажимаю RT, і я можу пресети міняти. Але я можу їх 4 відімкнути, але прокачати, і вони в мене будуть, коротше, ну ви зрозуміли. Отакий от прикол. І ще, що я побачив на рахунок мітли. Давайте зараз зайдемо не сюди, я хотів зайти поки. Зайдемо от сюди. Репар, ось це, напевно, мітла. Ні, це Ленгадіум лавіосо. Коротше, поки не розібрався, якось можна призивати мітлу. Але як? Ну, коротше, я потім за кадром розберуся і розкажу вам. Це вже таке, я чисто хотів дізнатися, в чому я неправильно граю, чи що. Так, добре, побіжали. Нам потрібно от сюди. Так, зараз будемо битись, так розумію, да? Да. Expelliarmus! Confringo! Accio! Так, не рятує мене мій щит тут Expelliarmus! з ними. Accio! Confringo! Expelliarmus! Та бляха, ну ви дивіться як луплять. Protego! Expelliarmus! Угу. Коротше, мене цей щит не рятує від них. Треба тільки кнопкою Б від них тікати. Ну добре, зрозумів, будемо так робити. Куди воно мене відкинуло? Чекайте. А, все добре. У мене просто після цього Dead Space нервовий зрив тими збереженнями. Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Leviosa! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Та ну дивіться же ж мене. Так, щось розбиття, хлопці. Expelliarmus! Confringo! Accio! Expelliarmus! Так, валять нас нормально, вам скажу, друзяки. Так, у мене стаміна поки регениться на магії. Не можу нікого лупити. Ой-ой-ой, отримали на горіхи. Expelliarmus! Accio! Confringo! Expelliarmus! Expelliarmus! Accio! Confringo! Accio! Expelliarmus! Accio! Expelliarmus! Вже куди зібрався? Так, ну бійовка тут максимально крута, не знаю, подобається. Не сказав би, що важка, якраз як для мене. Ну, звісно, я буду помирати, але... Так, нам сюди, напевно, правильно же ж? Так, де в нас портал? Ага, воно він... Accio!
спереду змінився у нас тут. Ніфіга, що нас так наверх закинуло. Я потім сюди назад повернуся хоч. Ой-ой-ой. Так, ну завдання у нас будуть складніше і складніше. Добре, тягнемося сюди. Давайте підтягуємо. Але проблема в тому, що воно, бачите, наверху. Але і оцей прикол теж наверху. Давай, йди сюди. Так. Не можу тут проскочити. А, давайте, ще скажіть, що я тут застряв. О, друзі. Почалося. Що мені робити в такому випадку? Та ну ви прикалуєтесь чи що? Двигайся же ж кудись. Я тупо застряв в цій херні, ну що робити? Ой, друзяки. Добре, тоді давайте будемо закінчувати відосик. Потім вже в наступній серії будемо продовжувати. Так, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, коментуйте. Зустрінемося з вами в наступних серіях.